Сьогодні ми маємо честь відкрити всі заходи, які будуть відбуватися саме в будинку профспілок, перформансом. Перформативна дія зараз розпочнеться, і ви зможете рухатися і торкатися не лише меткині, відчути образи, які їй вдалося створити. На цей проект я наважувалась 5 років. Від закінчення революції я не намалювала жодної картини стосовно Майдану, хоча мистецтво – це та річ, яка оточувала мене все життя, я творила постійно. Але 5 років не могла нічого зобразити і якось, певно, прийшов час. Це швидше було внутрішнє відчуття, тобто там не було якихось раціональних обдумувань, композиції. Це те, що всередині, те, як я відчула його, як я пережила. Мені не хотілося показувати жертву. Дуже багато говорять про жертви, про втрати. Цей проєкт – це швидше, це переосмислення тих втрат. Сторожі – це, в першу чергу, янголи-охоронці. Ці люди могли загинути кілька століть тому, могли загинути на Майдані, могли загинути на війні, але це ті, пам'ятаючи про кого, ми продовжуємо далі жити. Нам дуже це важливо, щоб ви прийшли до Майдану. Я ще таке жодне.